Йому 39 років, та зовні він не відрізняється від 12-річного підлітка. Віталій Литовченко живе у селі Рибинське Донецької області. У сім'ї інваліда першої групи ще троє братів. Як виживає родина у прифронтовому селі? Це пішов перший клас, в принципі, хоч не зі своїм годом. Це був 88-й рік. Віталію Литовченку 39 років, його зріст 1,50 м, вага 37 кілограмів. Зовні він не відрізняється від 13-річного хлопчика. Єдине, що вказує – його вік, глибокі зморшки. Мені 39 років. Чувствую себе, каже, буває, помоложе, коли себе плохо чувствую, і постарше. А так, от, на літ 25 себе чувствую. При народженні у Віталія було травмовано тім'я і пошкоджено зону зросту. Хлопчик розвивався із затримками. У перший клас пішов лише у 12 років та провчився недовго. В основному, так, такі люди, як мені, дуже важко в такому спільності жити. Коли вокруг везде здоров'я, а здорово не розуміє, коли ти больний. Кожен божий день ти повинен доказати, що ти чоловік постійно. Це театр, який в нашій школі Рибинській. Віталіку здесь 21 год, девочки рядом Лені 12 лет. Здесь Віталіку 24-27. Віталій інвалід першої групи. Він 32 рази хворів на запалення легенів, пережив 4 клінічні смерті. На ліки для нього витрачають мало не всі гроші. Окрім Віталія, в родині ще троє синів та онуки. Сьогодні сім'я Литовченків вперше отримала гуманітарну допомогу штабу Ріната Ахметова. Большу помощь нам дали. Мука – це дуже важливий продукт для нашої сім'ї. Консерви, кільки. Та найбільше чоловікові приємна увага Ріната Ахметова. Благодар, що він не забував про таких людей, як я, допустимо. Він завжди пам'ятав і про дітей таких, і про багатодітні сім'ї, все. Він старався допомогти, в принципі. Не забуває про нас. Щоб хоч на якийсь час забути про хворобу, Віталій усамітнюється в гаражі. Тут вирізає фігурки з дерева і намагається думати про хороше. Потім по собі починаєш, якийсь стимул себе знаходиш, якийсь робота якусь небольшу, що починаєш мастерити, і це у тебе виходить смисл життя. Вже 3 роки Віталій допомагає місцевому священнику. До церкви вирішив звернутися після останньої пережитої клінічної смерті. Тут затягнуло мене до церкви, до Бога. Боже, та сока клінічної смерті було все це. Хочеться тепла кота. А ще 39-річний чоловік із хлопчачим обличчям мріє про спокій та мир на рідній землі. Олена Мадалюк, Олександра Шмирьов. Деталі.